Масові ремонтні роботи підприємства з водопостачання та водовідведення були проведені на території селища Солотвино. Було дуже багато втрат. Це близько 89% втрат води по всій мережі, що значно підвищувало витрати на утримання, на електроенергію і так далі. В загальному електроенергію використовували десь близько 145-150 тисяч кВт в місяць саме підприємство. На протязі року Солотвинська селищна рада повністю замінила всю водопроводну мережу, яка була побудована ще при чехах, це були старі металеві труби. Але ми принципово не хотіли ремонтувати стару мережу, ми замінили повністю новою мережою, а це близько 60 кілометрів труби по всьому населеному пункту Солотвині. Робота над усуненням пошкодження тривала понад рік часу, і це дозволило у селищній раді зекономити чимало електроенергії та коштів, в результаті чого водоканал став прибутковим. Селищна рада за кошти місцевого бюджету замінила насосні станції, які значно знизили потребу в електроенергії. Тобто це насоси турецького виробництва малої потужності, які наберуть таку електроенергію, що нам вдалося зекономити електроенергію в 125 тисяч кВт на місяць. Це рахуйте, якщо в рік, то близько 12 мільйонів тисяч гривень ми вже економимо на виробництво електроенергії. І в рахунок цього ми не маємо жодних втрат. Окрім проведення ремонтних робіт, також були закуплені генератори, що дає змогу працювати водоканалу навіть в період відключень. Ми поклали генератор на 44 кВт і щит управління. Тобто, якщо не буде світла, щоб ми могли звідси через цей генератор, що є на 44 кВт, подати прямо не через водоканал, а прямо в систему, щоб подати воду для населення. Навіть в такий нелегкий для країни час потрібно робити все необхідне для забезпечення її жителів комфортними умовами.